Традиційно у Бродах відзначили День Соборності. З цієї нагоди у Народному домі міста Броди відбувся святковий концерт. Про його проведення дивіться далі. Свято України, яке відзначають щороку 22 січня в день проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, урочисто відзначили у Бродівському Народному домі. Серед глядачів було людей небагато, проте концертна програма була доволі насиченою. Учасники різних колективів не лише танцювали і розповідали вірші, а й співали пісні про Україну. В загальному концертна програма тривала близько години часу. Перше офіційне відзначення свята Соборності на державному рівні відбулося 22 січня 1939 року у столиці Карпатської України. Це була наймасовіша за 20 років перебування краю у складі Чехословаччини демонстрація українців – понад 30 тисяч осіб. Виступили на сцені Народного дому і колектив Криниченка, які стали украсою даного заходу. На цьому концерт, приурочений до Дня Соборності України, завершився. Сергій Нікішин, телеканал Броди Онлайн.